Спонсор показу – заклад громадського харчування «Садиба Єнота». Сімейний відпочинок на природі із затишною атмосферою. Вітання усім телеглядачам, в ефірі черговий випуск зоорубрики. І сьогодні в нас в кадрі віслюк. Доброго дня. Доброго дня. Розкажіть, будь ласка, про таку тваринку, як віслюк. В чому особливість догляду за ним? Так, віслючки, ми бачимо, в нас є зараз в садибі Єнота, проживає два віслючки, дівчинка та хлопчик. Їхня історія взагалі-то розпочалася ще 3 роки назад, коли ми тільки відкривалися. Першим після єнотиків, значить другим, у нас був віслючок, який дуже гарно катав дітей верхи. Ми привезли його з центру, де він і раніше ще з малку катав верхи. Зараз йому 9 років і, власне, протягом цілого року він катав спокійно дітей, був самий милий, самий спокійний. І зрештою, чує, що ми про нього говоримо, каже, що дійсно правда. І хотілося завжди замітити те, що є такий вислів вперти, як віслюк, точно пішло від віслюків. Так, як якщо він хотів катати, він катав, якщо він не хотів, він міг зупинитися. І ми всі могли чекати і 5 хвилин, і деколи і більше для того, щоб він собі постояв, порозглядав по сторонам, подивився на всіх, а потім собі знову ж пішов катати верхи. Тобто це не є, скажімо так, тваринки, які будуть виконувати якісь команди чи щось такого роду. Ну, принаймні, ми своїх тварин до такого не привчаємо. Тому він і добряче впертющий, робить тільки те, що він хоче. Але більше року назад, коли розпочалося повномасштабне вторгнення Росії в Україну, змінилося. Ми з Житомирської області привезли віслючку, і в них утворилася сім'я. Утворилася пара настільки, що він став ще більше впертий, ніж був до того. Тепер він дітей верхів вже в нас не катає, бо тому що в них сім'я така доволі дуже повноцінна. Він пильнує тільки її. Інколи пробували, так як я знаю, як він це гарно і спокійно робив, катати діток, але як тільки вона тут в загоні видає якісь звуки, вона його кличе, він забувається про все на світі, він біжить до неї. Тому цілодобово в них тепер повноцінне життя. І дуже-дуже вони гарна пара і гарна сім'я. В них своя ревність, скажу навіть так по-простому, що він ніколи не буде перший їсти, перший пити воду, допоки вона не наїсться, не нап'ється. Дуже цікаво за ними дивитися. І думаю, ну, більше року часу вони вже живуть в парі, маленьких у нас немає, але думаю, що колись, якщо буде хтось з маленьких, то буде дуже-дуже позитивна і мила тваринка. Який раціон харчування? Чим харчують? Харчуються вони зерном, різними зерновими культурами. Окрім того, обов'язково овочі і фрукти, вони це дуже полюбляють. Віслюки, вони є з роду конеподібних, тому, звісно, буряк, картопля, морква, яблука, зелень однозначно. Немає, напевно, таких овочів і фруктів, чого вони не люблять і чого вони не хочуть їсти. Ну і, звісно, зерно. Багато води, багато пити. Як на мене, це є дуже легкий догляд. Головне мати чим побільше їх годувати, бо їдять вони немало, звісно. Їхня вага є немаленька, тому і треба їсти багато, відповідно. Чи обов'язково випасати як кон? Так. Обов'язково, тому що, скажімо так, хоч як би ми не нарвали, не принесли, не накосили тої трави і не принесли їм загін, але коли їм є більше, вони собі можуть побігати, побавитися, це дуже-дуже гарно в них виходить. І, окрім того, попастися, це їм просто подобається такий процес, і я вважаю, що точно треба їх випасати. Принаймні, кожного дня вони получають від того велике задоволення, і ніколи вони так не получають того задоволення, коли ти їм принесеш скошену травичку, ніж вони собі на території самі походять. А скільки років живуть? Живуть, взагалі, віслюки до 40 років.
А звідки, як де їх батьківщина, звідки вони? Ну, віслюки – це є з Африки, африканські, та, майже як страуси африканські, та, це є звітом. Віслюки – це з Африки, і хочу сказати, що вони доволі не швидко бігають, їхній розгін сягає до 30 кілометрів. Але при тому, коли вони біжать, вони люблять завжди підкидувати задніми ногами. І це виглядає дуже так вау, коли він біжить і закине ногами. Але швидкість сама є доволі невелика. Чи були якісь кумедні ситуації? Ну, зараз можна сказати найцікавіше, я б сказала, навіть дуже романтично, коли годуєш дівчинку, а вона в нас привезена в річному віці, і ми так дуже її гладили, годували з рук, бавили, скажімо так, і вона навчилася їсти з рук. І тепер дуже часто чекає, коли ти візьмеш навіть ту саму каструлю, коли принесеш, все ж таки в руки і потримуєш її так приємніше їсти. Тому він проявляє свою ревність, він приходить, буде тебе кусати за руку, щоб ти не стояла біля неї, або кладе свою голову їй на шию або під шию і починає кликати силою вести її, забирати під накриття, щоб вона відійшла від нас і не проводила з нами час чи з іншими людьми, хто би хотів її погодувати з руки. Ну, але, скажімо так, коли ми її привезли, я трішки за неї переживала, бо все ж таки він мужчина, і думаю, що він її не образив, він набагато старший від неї, але вона вміє дати собі раду в тому ж плані, коли вона хоче, щоб він її оберігав, вона дозволяє. Коли не хоче, вона вміє його поставити на місце і тримає він від неї відстань. В них є своя мова, вони вміють домовлятися. Він знає, коли можна підійти, показати свою ревність, і вона не проти, або коли треба стояти далеко, тому що можна і по зубах отримати. Тому були і такі випадки, в них все серйозно. Можливо, я щось не запитав, або хотів би. Та ні, це є дуже милі, самі бачите, яка в них хороша сім'я. А один я бачу, це різні види чи це одного виду? Я бачу один такий. Ми насправді, коли побачили оголошення про неї, власне, я як побачила, що вона коричневого кольору, так само, як і він, то розумію, ну все, вони точно створені один для одного. А? Так. Так. А я бачу, він коричневий, а вона чорна. Вона також коричнева, зараз неї линька. Бачите, коли вона підійде ближче, ви зможете розглядіти, що вона також коричнева і точно колір такий самий, як і в нього. Просто в неї зараз линька, ну і коли в них таке сімейне бурне життя, то хоч не хочеш, тут трохи полиняєш. Добре, не будемо їм заважати. Дякую вам за таку цікаву розповідь, дякую вам, телеглядачі, до нових зустрічей. Спонсор показу – заклад громадського харчування «Садиба Єнота». Сімейний відпочинок на природі із затишною атмосферою.